Мешканці будинку за адресою Хортицьке шосе 12 стверджують, останні 5 років стіни їхніх осель почали деформуватися. А сама багатоповерхівка, побудована у першій половині 80-х років минулого сторіччя, все більше нахиляється, каже мешканець 5-го під'їзду Микола Авхимович. В квартирі мебель ставиться на одну сторону. У квартирі меблі ставляться на одну сторону, тому що якщо ставити на один бік, відчиняються двері. Ми переставляли з дружиною шафу і ми підкладали такі бруси 7-8 сантиметрів. Це щоб вирівнялася шафа. Інакше все відкривається, ящики виїжджають. Такий нахил будинку йде. Така проблема з нахилом розпочалася з 95-го року. Останніх років 5 він сильніше почав тріщати. Я робив ремонт на балконі. Я живу в 6-му під'їзді. У мене довгий балкон, майже 6 метрів. Пластикові вікна ставив для того, щоб вирівняти перила штатні, які були з домом. Коли ставили вікна, майстри вирівняли їх. Різниця між лівим та правим 12 сантиметрів. Тобто на 6 метрах 12 сантиметрах можна прочитати, який нахил у будинку. Через те, що стіни під'їздів деформуються, може трапитися масштабна газова аварія, адже по фасаду будинку прокладена газова труба, кажуть мешканці багатоповерхівки. На сходах з'явилися тріщини. Крен будинку добре помітний за конструкціями, котрі вбудовані. Це сходинки, це постійні тріщини. Мешканці будинку майже кожного місяця власним коштом ремонтують тріщини, каже голова ОСББ Хортицьке шосе 12 Тетяна Кузьменко. За її словами, у 90-х роках минулого сторіччя сталося підтоплення будинку через несправність центрального водопостачання, і тому він почав нахилятися. На той момент були складені акти, була експертиза будинку, був проведений аудит, де будинок був визнаний як аварійний, і потребувалося зробити роботи у підвалі щодо ущільнення та просадки будинку. Тобто поставити сваї, ущільнити підвал. Це було зроблено у 6-му під'їзді та 5-му підприємцями. З боку міста ніякої участі не було. За словами Тетяни Кузьменко, на момент створення ОСББ у 2018 році керуюча компанія «Наше місто» не передала жодних документів щодо аварійності будинку. Ми писали запити в інстанції та просили провести аудит при передачі будинку. Проставили маркери, через місяць маркери порвало, і ніхто після цього ніяких висновків не робив. У нас є департамент ЖКХ. Я прошу їх провести аудит аварійних будинків, скласти кошториси по ним. Аудит будинку коштує 70 тисяч. Скільки буде коштувати по капітальному ущільненню фундаменту? Капітальний ремонт в під'їздах ми можемо зробити і самі. Але такі, як капітальний ремонт підвалу, ущільнення фундаменту, ущільнення будинку – ні. Я вважаю, що місто повинно прийти нам на допомогу. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до департаменту з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради з питанням, чи планується на 2021 рік капітальний ремонт будинку. Подробиці у наступних випусках. Дар'я Пасічник, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.